Черга людей зібралась в кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Серед них рідні, побратими та колишні колеги по телебаченню загиблого Олександра Попова. Прийшли попрощатися із військовослужбовцем 95-ї десантно-штурмової бригади. До 2019 року чоловік працював оператором на «Суспільне Миколаїв». Добрий, чуйний та з почуттям гумору. Таким, каже, запам'ятала Олександра колишня колега Марія Савицька. Незважаючи на те, що загибель Сашка – це така дуже велика трагедія. Трагедія для нас, для колег колишніх. Ми працювали багато років разом. Я хочу розказати один випадок, який мені запам'ятався найбільше. Це була презентація книги. Він зняв все класно, враховуючи те, що це була така паркетіна, красиво, світло, все клас, він зняв все, окрім книги. Ми з ним потім дуже довго пригадували цю ситуацію, і кожного разу на кожній наступній зйомці це була така, точка приколу. Якщо якісь проблеми, він завжди питав, там допомога потрібна, і от таким я його буду пам'ятати. Олександр приєднався до лав Збройних сил України після початку повномасштабного вторгнення. Загинув 22 листопада на Харківщині під Куп'янськом, отримавши поранення несумісне з життям. Йому було 38 років. Сашко був чудовим хлопцем, дуже талановитим, дуже класним, дуже товариським. Ми багато років разом працювали, він був дійсно справжнім професіоналом, дуже хорошою людиною і класним оператором. І він зняв чимало чудових фільмів. Я хвилини не сумнівався в тому, що він піде захищати Україну. Я гордий тим, що я знав цю людину. Я гордий тим, що я дружив з Сашком. І вічна йому пам'ять, честь. Рідні Олександра прийняли рішення щодо його кремації. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Обмундирування, говорити, розказуй, що це в тебе є. Можна просто показати все.